Дніпропетровські активісти обурені звільненням організаторів так званих «тітушок». Прокуратура відпустила двох обвинувачуваних у справі про побиття активістів і журналістів 26 січня 2014 року біля облдержадміністрації. Нагадаємо, обвинувачені у справі екс-заступник голови обласної ради Віктор Науменко та колишній заступник губернатора Ростислав Ботвінов. Їх відпустили на поруки. Такі дії правоохоронців активісти називають упередженими і впевнені, справжні організатори досі залишаються непокараними. Ми обурені тим, що люди, які були, по яким проводилось слідство сьогодні, сьогодні прокуратурою випущені із слідчого ізолятора, і все нормально, вони таки як невинуваті, а наші хлопці покалічені, побиті.